Нарешті я щаслива. А ще мені подарували свічку. Ця дівчинка подарувала свічечку. Покажи. Да. А що в мене нічого не вийшло? Ніхто не може дозвонитись. І що мені думати? У нас вимкнуло світло, тому ми на помацьки щось робимо. Щука переливаюсь, тому що в мене сили воду тащить. Мені нарешті мама. Рак, друга стадія. Ну що, народ? Наша гра ще не закінчена. Здрасте. Привет. Сьогодні буду знімати свої прядочки білесенькі. Завтра, якщо все буде добре, нарощувати знову, але побільше. Зараз ми вже виїхали. Дуже сніжна погода, ще й гололід. Боксуємо, як можемо. Ну, у нас покраще, ніж в Одесі. От, тому є з чим порівнювати. Головне, щоб все було добре. Цілую, люблю, бережіть себе. Зняли мені волосся. Тепер я максимально натуральна і сумна. Впевненості мінус 95%. Отака ситуація. Оновлена я. Красивенно. Прийшла на 9. От зараз біля першої години дня. Тому вже не так наружу ці капсули. Дуже важко було, але красиво. Ну, вот так будет шик блеск. Сейчас вот тут все расклеим мы сначала. Я больно не делаю? Нет. То есть вот мы приподняли все волоски. Теперь поставили щеточку, поднимаем волосок. Угу. И вот так вот в бочок. Раз, раз, раз. Приподнимаем и в бочок. Раз. Ну, у меня так не получится. Давайте вы будете пробовать. Я боюсь, что у меня ничего не получится. Можете к зеркалу подойти, сейчас вместе можем подойти, и вы будете... Дівчата, хлоп'ята, хочу порекомендувати вам прекрасного майстра. Просто з моїх брів зробила цятельку. От, нарешті я знайшла цю людину. Цю людину, яка може зробити з вашими бровами просто щось бездоганне. Рекомендую Короленко 1А. Нарешті я щаслива. А ще мені подарували свічку. Ця дівчинка подарувала свічечку. Тому, коротше, це просто бездоганно. Це я просто... У мене таке щастя, в мене просто щастя повні штани. Як то кажуть. Бережіть себе і будьте щасливі. Всім доброго раночку. Доброго раночку, доброго раночку. Я вчора купила трішечки. Ну, отримала заяву, те, що купила. Купила отакий кремчик для обличчя. Оцей прекрасний гель алоє дуже рятує у ситуаціях різних для зволоження. Якщо у вас є якісь проблеми зі шкірою, якщо ще щось у вас проблемненьке. До речі, оце купила для
брок і в якості зволоження також його можна використовувати. Ну, а більше нічого такого, бо, ну що там, два фейрі ще купила в Єві по акції, купила туалетний папір і все. І все. Я ледь-ледь прочесала брови, але так красиво, як мені вчора зробили, в мене не вийшло, на жаль. Тому трішки я сьогодні вже така, трішки. Ще не розумію, звідки в мене мішки під очима, в мене ніколи в житті їх не було. Може через вії, не знаю. В житті в мене ніколи не було такого. Ну коротше, так чи інакше, я тільки-тільки прокинулася, тому може через це. Всіх цілую, люблю, гарного вам дня. Побачимось. Всіх вітаю. Пусічка купив подарунковий набір на свята. Але, звичайно, я така жруся, що сьогодні, 29 числа, навіть не 30-го, коли в нього день народження, ми відкриваємо ці цукерки. Прикол в тому, що тут вони однакові усюди. І ще, що тут лише до 24-го числа, а потім все. Ми відкрили, от я відкрила йому оце, він мені відкрив оце. От такі цукерки. Зараз будемо дивитися, що тут за цукерка. Ой, як скривився! Да. Мне шоколад визуально не понравился. Фу, он вонючий шоколад такой, какой. Да. Она на лайн похожа. Батончик лайн. Только там шоколад вкуснее. Там шоколад, это дешевый шоколад. А там... Шоколад дуже. Фу. Реально. Не, мені подобаються такі конфетки. Ну, поїсти можна. Угу. З голодушка. О. Не 10-10, але піде. А що ж почем? 80 гривень. 40% скидка. Типа стоїли вони там 140 або щось. 250 грам коробка. Ну ладно. Одна із причин, що я їх купив. Зрозуміло. Добре. Самі вирішуйте. Ну що, народ? Наша гра ще не закінчена. В прямому і переносному сенсі. Я купила знову лотерейку. Знову буду зараз щось робити. Ну, погнали. В смысле? Я что-то выиграла? А, чи що это? Короче, одинаковых нема, но что? Два одинаковых символа, это выиграть и приз. Ах ты ж, сука. Короче, крест. Вот бубна. Одинаковые две. Так. Вот то, что я стер. Пика, черва, бубна, крест. А. А это. Ну, короче, ничего не выиграла. А.
они должны быть вообще вот так вот одинаковые в ряд, я так понял. Типа 500 пика-пика должна быть. Ну ладно. Ну я была Луська. Ну да. Мне не сдается, что. Ну жаль. Зато я баба красива. Короче, это какой... Це просто... Ну, в мене не вкладається взагалі нічого в голові. Я реву, я не можу зупинитися, щоб розуміли ви. Я зробила доставку і... А їй ніхто не може дозвонитися. І що я мені думати, що ніколи взагалі такого не було. Я не можу їй дозвонитись. І доставка їй не може дозвонитись, достукатись до дверей. А ця принцеса... Просто пішла у Варус, блядь. Який нахер Варус, коли я тобі роблю доставку? Їжі, щоб ти не ходила нікуди. Що мені взагалі? Я вже думала, мені знову в реанімацію її укладувати. Щас нужно буде. Просто безсовісно. Вже скільки часу пройшло, я не можу просто зупинитися, ну це для мене не просто, ну вже вона нічого не розуміє взагалі. Це просто якийсь капець. Це капець який, ну просто, ну і що, ну і після того ви мені говорите, що я хуйок не отношусь. Ганна ко мені нормально относиться, отак мені нерви ізводить, так це вже не перший раз таке. Дивіться і не дуже заздрість, але я сама собі заздрю. Це все моє нецікаве, а оце пусічка приготував картопельку, салатичок. Ну це я салатик з бурячком приготувала. Там його м'ясо, там він собі приготував у нас тут. Щось, якесь святкування. Святкування, що ми живі. Да, Пуся? Рибок перевезли. Да. Показувала, але Пусічка ще переніс нарешті наших рибок з пруду додому. І тепер наші рибки вдома. Цілую, люблю. Тебе. Сьогодні у мене так собі день. Рибка померла. Так. Ще вимкнули світло. Я з мокрою головою поперла до стоматолога, тому... Ще прикол, в нас немає світла. І ось ми без інтернету, але хоч будуть живі. Треба. Одна померла з них. Зараз покажу вам красу, смакоту. Це в мене веганська котлетка, веганські сердельки, сосиски, шпинатні. Це я зробила пюрешечку. Ну, все як завжди, в мене нічого такого. Це крем-суп, який мені не дуже. Ну, отак. Але отака у нас штуця. Ну що, Пуся, як тобі? Хорошо. У нас вимкнуло світло, тому ми на помацки щось робимо. Пуся розрізав якусь конхветку. Будемо куштувати. А ще Пусечка робить картопельку. Коротше, у нас тут світло отак. В лампі. Так, Пуся. Пахне так.
как то, что я... Бомжур. Бомжур. Как я не ел 2 дня. Ну шо, кустуешь? Что там? Где ты так? Что ты так? А ты на голодный шлунок. И что, не смачно? Нет, такое не люблю. Это как старые конфеты, которые, не помню, как они назывались. Я их никогда не люблю. С голодуху піде. Блин, надо было вот то... А, то у тебя такие вкусненькие вафельки. А, да. Блин, теперь хочется... Зараз в ТБ спечені вафельки. Хочется смыть этот вкус прекрасный какой-нибудь колой. Кола, коли ты будешь рекламу у нас купляти? О. Все воно. Все, я теперь не голодный. Можно снимать картошку. Це буде гарячий салат з чесночком. І з майонезом. Ну що, подзвонила мені нарешті мама. Рак, друга стадія. Ну що, все більш-менш вже нічого не зрозуміло, коротше, але операцію сьогодні мамі зробили. Вона жива, здорова, вже вдома, буде там. У мене ось така ситуація з віями. Туди, куди я хотіла записатися, місць нема до кінця цього року. Треба знайти майстра, який згоден зробити корекцію від іншого майстра. Поки що відмовляються люди. Просто хочу якось зберегти оці останкові віки і зробити вже нормально більш до нового року. У мене якась алергія, мене поприщило, мене щось взагалі, бачите, з обличчям. Цікаво. Вага впала. Енергії нуль. Сьогодні прокинулася, мала прокинутися значно раніше, але думала, що буде будильник кращим варіантом. Я проспала. Мама поїхала сама на операцію. Ну, ми домовлялися так, але треба було, щоб була на зв'язку. Ну, нічого, все нормально, я все заплатила. Нікого не підвела. Операція коштувала 6 тисяч гривень. Ну, варіант 15. Був ще варіант 8. Якось вийшло 6. Не знаю. Боженька, мабуть, трошки вирішив мене вже зберегти. Довге відео, вибачте. Ну, ось такі у нас новини. Цілую, люблю. Треба прижигати, там є якась різниця. Там щось від 2000 гривень до 10 тисяч гривень. Розбіжність у тому, чим прижигати, чи щось таке. От я не знаю. Вагаюся, бо нічого про це не знаю. Завтра вже будемо це робити. А так. Ну, добре, що не четверта стадія. Трішки відволикалася. Значить, я приготувала м'язко. Соєве м'язко. Пустіка приготував макарошки.
Не, не знаю. Щось там ще було. Ще я приготувала салатик з помідорками. Накупила всілякого. Приготувала салатик з капусткою, з кукурузкою. І огірочка трішки додала. Завтра поїду з мамою. Будемо лікувати її. От. Така штуця-дрюця. Що ще такого цікавого вам розповісти? Тофу собі, як завжди, нарубанькала. Ну, то вам не цікаво. Ну, коротше, якось так. Бережіть себе, цілую, люблю. До речі, забула сказати, Усічка зробив сьогодні ось таку красу. Це тіфтільки з рисом. Ну, коротше, все нормально. Всім доброго дня, доброго ранку. У мене тут з самого раночку ось такі вії. Руки трусяться, вибачте, бо це капець. З самого-самого десь 7:35, як я прокинулася, почала шукати варіанти, де ж можна зробити вії. Ледь-ледь знайшла. От. Коротше кажучи, зараз займаюся акваріумом. Ось рибки. Я вже два рази змінила воду. Вона все одно мутна. Чищу фільтр. Хоча ми все це робили вчора з хлопцем, але все одно мутна вода. Дуже маленький акваріум, мені каже хлопець. Ну, мені здається, що просто я якось так дивлюся, мабуть, за рибками, що воно як в жопі мутно. Ну нічого, я сподіваюся, що сил в мене вистачить ще декілька відер підтарабанити отаких і змінити воду повністю. Цілую, люблю. Фух, коротше, десь разів 10 я точно змінювала оці ці відра. В одне відре, в одно відро наливаєш, в друге відро це все ковшика переливаєш, тому що у мене нет сил воду тащить до ванни. Потім по полу более-менее как-то что-то човгаєш. Ну, коротше, такий результат у нас. Можна було ще, але я вже не знаю, я вже не можу, якщо чесно. Я максимально старалася, щоб все було нормально. Ну, якось так. Ну що, будемо знову дивитися на реакцію хлопця. Як завжди, йому нічого не сподобається. Ну, зараз перевіримо. Це пуся йде, бо я не можу піднятися. Чекав, просто замерз. Я тут стояв і чекав тебе. Я попісять ходила. А я теж. Пуся, смотри на моє лицо. Я смотрю на твою реакцію. Давай, руку. Ну, як тебе? Йдем. Ну, мама зацінила мої вії. Мені ще... Я не дуже звикла, що воно так прям, знаєте, дуже багато, добре. Прям наростили кожну вію, як воно і потрібно, як повинно бути. Тому краса.